У Саксаганському районі знаходиться пам'ятник робітникам родоуправління імені Кірова, котрі загинули під час Великої вітчизняної війни. Тож скорботного дня саксаганці прийшли саме до цієї стели, аби вшанувати усіх полеглих. Сьогодні ми повинні згадати простого солдата Ваню і інші імена многонаціональної армії, яка в далекому 41-му році стала на захист нашої родини. Ми сьогодні повинні згадати героїв тила. Мы сегодня должны вспомнить Хатынь, Бабий Яр, Волынскую резню, узников концлагерей. Ветерани з болем згадують ті роки, адже відбити наступальні операції блискавичної війни вдалося не одразу. Буквально за считанные месяцы фашистам удалось оккупировать практически всю Украину, Белоруссию, дойти до Москвы. Первый удар, который был им нанесен, был под Москвой. Затем был Сталинград. Затем была Курская дуга. Операция в Белоруссии. И в 44-м году, в октябре, Красная армия изгнала фашистскую чуму с нашей земли. Але ціна цієї свободи невимовна. Украина пережила оккупацию 1224 дня, которая продолжалась 22 июня с момента вторжения фашизма на территорию Украины и продолжалась по 28 октября 1944 года. Что такое война? Это разрушенные города, это разрушенные села, это жертвы, которые унесла с собой война. И наша основная задача сегодня – это не переписать историю, потому что эта история написана кровью. Я хочу в этот день пожелать две вещи, самые, которые необходимы каждому украинцу сегодня на земле, да и во всем мире. Это мира и добра всем. Сьогодні приспущено прапори, а люди схиляють у скорботі голови, бо кожну родину торкнулась та війна і її жахливі наслідки. Хвилина мовчання і квіти біля меморіалів, данина шани загиблим.